Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ну що, розпочинаємо сезон сніданків на балконі. Правда, сьогодні в мене такий дуже швидкий сніданок, кава та йогурт. Але нічого. Головне, що на вулиці класна погодка. Нарешті в нас немає дощів, вийшло сонечко, пташки співають. До речі, от саме зараз дуже комфортно знаходитись на балконі, комфортна температура, він прогрівся, тут навіть тепліше, ніж в квартирі, ну і звісно ж тепліше, ніж на вулиці, але коли почнеться літо, то тут зранку дуже спекотно, балкон нагрівається і такий одразу ефект сауни. Тому літом тут вже не понасолоджуєшся ранковими сніданками. Поки я тут, згадала, що треба полити кущик. Як же я вдячна глядачці, яка дала мені рекомендацію, як зберігти цей кущик взимку. Я його просто поливала два рази на місяць теплою водою. І він в мене вижив. Сьогодні свято, вербна неділя, тому хочу привітати вас всіх з цим святом. Також хочу привітати всіх тих, хто сьогодні святкує Великодень. Бажаю всім гарного настрою, міцного здоров'я, миру та злагоди. Я, до речі, зараз теж піду куплю гілочки верби та схожу до церкви. На вулиці сьогодні чудово. Чуєте, як співають пташки? Клас, дерева квітнуть, аромат такий приємний, квітковий. Кущики вже зеленіють. Дивіться, який яскравий колір. Насичений такий. Молоді листочки. Тут біля церкви продають вербу, квіти. Святом, і хай береже вас Господь. Будьте здорові. Зі святом! Все, друзі, посвятила вербу, зайшла в церкву, поставила свічки і одразу гарний настрій і спокій в душі. Вирішила трошки прогулятися перед тим, як йти додому. Прийшла пройтись біля озера. Дивіться, яка тут краса. Око радіє. Людей багато, я вам скажу. І тут біля озера. І в парку дуже багато людей. Дітей. Неділя, вихідний. Всі вийшли прогулятися. Тут у нас біля озера є ще ось така церква Петра і Павла, зроблена з дерева.
тут добряче так посвятив батюшка. І в цю церкву я зайшла, вирішила не проходити повз, отже мою вербу освятило сьогодні два рази. Що ж, друзі, ще раз вітаю вас зі святом. Дивіться, тут біля озера побудували майданчик. Можна приходити зі своїми песиками, тренувати їх. Тут є різні такі тренажери для них. Дивіться, як класно. Якщо у вас є чотирилапі друзі, то приходьте. Я вже нарешті вдома, організувала нам обід, підігріла бульйон, приготувала сирники, присипала їх пластівцями мигдальними та кокосовою стружкою, ще трошки медом полила. Будемо зараз з Сергієм обідати, бо я, скажімо так, і не снідала толком, і вже дуже зголодніла. Отже, смачного. Зараз хочу трохи прикрасити оселю до Великодня. Дістала свій бокс, в якому в мене зберігається різний декор, але тут здебільшого новорічний, різдвяний. Але до Великодня дещо в мене теж є. Отже, є в мене ось такі дерев'яні фігурки, курки, кролики та яйця. І зараз хочу поставити у воду гілочки верби і прикрасити цими фігурками. До речі, я ще заходила в квіткову крамницю і купила гілочку гіпсофіли, бо буду зараз ще робити великодню композицію. В мене вийшло, я ще відрізала пару гілочок гіпсофіли і поставила в вазу. І також в мене була зелена стрічка, і я зав'язала бантик. До речі, дивіться, на вулиці в нас вже помінялась погода. Стало хмарно, дощик прийшов. Дивіться, що мені приніс Сергій. Ходив в магазин і повернувся з таким букетиком нарцисів. Клас. Ну що, я вже підготувала все те, що мені необхідне для того, щоб зробити великодній декор.
Дивіться, основа декору буде ось ця підставка для яєць. Далі нам треба яйця, а точніше скорлупа від яєць. Я вже, бачите, одну скорлупу відділила від яйця, інше яйце залишила, покажу, як я це робила. Ось такі свічки. Так, далі треба мені різні гілочки, гіпсофіла, лаванда, колоски, верба, яєчка ось такі і флористична губка. Тут я вже відділила собі маленький шматочок, який мені потрібен, і одразу вже замочила у воді. Так, яйця я вже вимила з губкою, щоб вони були чистенькі. І тепер ножичком або ложечкою треба зробити дірочку. Так, вилити яйце. Не хоче. Так. Робимо дірочку трохи більшу. І випадає жовтук. Все. І тепер треба ще раз добре промити всередині яйце. Але спочатку треба його ще трошечки відламати краєчко і зробити з яйця таку міні-вазочку, скажімо так. Десь так. Скорлупа готова, я її вимила, вона підсохла, поки що відкладаю. І тепер буду займатися флористичною губкою. Треба її вирізати так, щоб вона вмістилась всередину скорлупи. Ось так. Великувата, тому підрізаю ще. Так, є. Так само роблю з другою. Ось така виходить основа. І тепер треба в цю основу повстромляти гілочки. Тут вже треба тільки дати волю своїй фантазії. Друзі, ви тільки подивіться, яка краса в мене вийшла. Я навіть не очікувала, що в мене вийде такий гарний результат. Просто неймовірно. Я в захваті. Так, і дивіться. Тепер на сам Великодень можна буде сюди
ставити яйця вже пофарбовані. І буде така підставка прикрашена. От, а поки немає яєць, можна поставити свічку. До речі, сюди підійде і ось ця сіра, і бежева. О, ось так. Супер. Напишіть в коментарях, подобається вам чи ні. Ще сьогодні хочу з вами поділитися тим, як я буду на Великодень фарбувати яйця натуральними барвниками. Для цього в мене є куркума мелена, чай каркаде та 3 кісточки від авокадо. Яйця я вимила. Єдине, що я не до кінця відмивала ось ці штампи, бо при варці все одно вони зникнуть. Яйця склала в каструлю, налила водички, вмикаю плиту і буду варити десь хвилин 8-10 після закипання. Поки варяться яйця, приготую барвники. Так, нам потрібна чайна ложка чаю каркаде. Ось так. І чайна ложка куркуми. І заливаю тепер окропом десь по пів склянки води. Так, тепер готую третій барвник із кісточок. Я в каструлю налила 5 склянок води холодної. Кидаю туди кісточки. Вмикаю плиту. І чекаю, поки вода закипить. Вода вже закипіла. Я роблю меншу температуру і залишаю варитися кісточки ще на 30 хвилин. Так, ну що, буду починати фарбувати. Яйця вже зварені, дивіться, чистенькі, біленькі, без штампів. Як я і казала, що вони зникнуть. Частину яєць я буду фарбувати барвник каркаде та куркума, а частину буду фарбувати ось цим відваром від кісточок. Отже, зараз мені потрібні білі серветки та 2 ватні палички. Беру серветку. Так, серветки тоненькі, можна взяти 2. Беру яйце, завертаю в серветку. Ось так. Тепер беру ватну паличку, вмочую в жовтий барвник і роблю такі плямки на серветку, на яйце. Так, тепер рожевий барвник і наносимо на
яйце. Все, відкладаю в сторону і так само роблю з наступним яйцем. Ось такі цукерочки вийшли на вид. Залишаю їх трошки підсохнути, десь хвилин на 8-10. Ну що, 30 хвилин вже пройшло. Вимикаю плиту і даю цьому відвару охолонути. І пройшов вже час. Яйця підсохли, точніше серветки, і можна їх знімати. Починаємо. Вау! Тільки подивіться, яка краса. Супер! Просто неймовірні. Жовто-блакитні. Патріотичні. І вони, бачите, всі різні. На кожному яйці різний малюнок, візерунок. Наче такі мраморні. Я вже колись так фарбувала яйця, і в мене є відео на каналі, але то було давно, а за цей час у мене стало набагато більше підписників, тому я вирішила з вами поділитися. Ви тільки подивіться на цю красу, просто неймовірні, такі тендітні, пастельні кольори. Я дуже задоволена, мені подобається. Відвар вже охолов. Переливаю в меншу ємність. Тепер в цей відвар занурюю яйця. І залишаю на ніч. Друзі, я згадала, що треба ще додати 2 столових ложки оцту. Вже наступний ранок. Подивимося, що в нас тут вийшло. Дивіться, які рожеві. Зараз я дістану. Yeah.
Яйця я ще промила під проточною водою, висушила, і колір став більш насичений, рожевий. Тарілки прикрасила кокосовим волокном і декоративною стружкою. Вийшли ніби яйця в гнізді. Діліться в коментарях своїми ідеями, як можна зробити крашенки. Буде дуже цікаво почитати. На цьому я буду завершувати відео. Всім вдячна за перегляд. Бажаю гарного настрою і до нових зустрічей.